У ці березневі дні Вінниччина вшановує пам'ять тих, хто віддав життя за мир і спокій на землі. Саме 20 березня 1944 року наш край було звільнено від німецько-фашистських загарбників. 99 днів і ночей гриміли запеклі бої, проливалась кров земляків, проти сил Вермахту воювали, за різними даними, від 150 до 200 тисяч подолян. Біля меморіалу Слави на площі Європейській містяни зібралися, аби хвилиною мовчання вшанувати загиблих та подякувати живим свідкам тих подій. Я звільняв Вінницьку область, південні райони, Ямпіль і Піщанку. Це було у березні, 18-19 березня 44-го року. Дуже було погано, погода була така, зашпіль, утро підмерзло, потім розставало. В общем, в тяжких дуже умовах.